У 350 тисяч доларів оцінили невідомі раніше фотографії «Бітлз». Знімки гурту були зроблені під час виступів, прес-конференцій і біля концертних майданчиків у Вашингтоні і Балтиморі 64-го року. Загалом у колекції 413 світлин, і лише півсотні з них раніше публікували. Негативи разом із авторськими правами продадуть 24 березня на аукціоні в британському місті Ньютон-Левіллоус.